Украина, если честно, между нами напоминает актрису из немецких фильмов для взрослых. То есть готова принять в любом количестве с любой стороны. Если вам не жалко. Да, вас... Всі люди, яких я поважаю, всі ті, хто став на захист моєї країни, говорять гасло «Україна понад усе». Поки Дьок Зеленський назвав Україну порноактрисою. Я вважаю, це взагалі недопустимо. Я вважаю, що така людина не варта бути президентом моєї України. Это война. Вопрос у нас, вы, наверное, сами понимаете, по поводу чего, по поводу этого оскорбительного скетча, который прозвучал в эфире у вас и был показан с участием Рамзана Кадырова. Хотелось бы узнать, во-первых, кто автором был? Это никто не хотел делать, и я сразу говорю, за это извините. Кажется, сейчас вот будет премьера фильма вашего «8 новых свиданий», кажется, правильно, если я называю, а название фильма, который выйдет в том числе и на российские экраны. Появитесь ли вы на премьере здесь, в Москве, например, наверняка она будет, и... Во всех городах, где запланирована премьера, во всех городах, я не знаю, графики мне скажут об этом, компания там США и так далее, я же должен участвовать в этих премьерах, во всех городах, где будет премьера, я буду. Все хорошо помнят, сколько смертей на счету у кадыровцев, которых в Украину отправил Кадыров. Все помнят жестокие издевательства кадыровцами над живыми и мертвыми добровольцами и бойцами ВСУ. На видео вы видите кадыровцев с криками «Иловайск, будем убивать». После этого всего Зеленский извиняется перед убийцей Украины Кадыровым за какую-то свою неудачную шутку. Он не извиняется перед украинским народом за то, что назвал Украину порноактрисой. Он извиняется перед путинским убийцей нашего народа. Что будет делать а-ля президент Зеленский, когда на его инаугурацию с подарками и поздравлениями прилетит убийца украинского народа Кадыров? Будет встречать его в Борисполе с хлебом с солью, стоя на коленях? Да, уверен, что именно так все и будет. Испугавшееся Кадырова чмо недостойно быть президентом нашей страны. Оно недостойно даже баллотироваться в кандидаты президентов нашей страны. Но не любишь ты нас, хохлов, Россия. Не любишь, да. А зря. Вот ты выйди на Тверскую, ты посмотри. Да там же кроме нас, хохлов, и любить-то некого. Еще додам. Взагалі-то вся ця так звана творчість Зеленського – це дешевий стьоб з дурних, хитруватих хохлів. Типовий погляд, шовіністичний погляд з Московії. Він такий завжди в них був. Весь менталітет цього діяча просякнутий комплексом меншовартості. Все, що він говорить, все, що він показує – це такий стандартний гумор Поребрика. Не знаю, звідки це взялося, може це в нього сприйняття ще совкове залишилось, але це несмак. Це просто суцільний несмак, якому нема нічого українського. Як він може бути президентом України, я не розумію. Це взагалі буде ганьба, якщо така людина стане президентом України. Це як таке продовження Януковича чи Кілі Озірова. Тому, я думаю, ми будемо прикладати всі зусилля для того, щоб не допустити цю людину до президентства. Володар Всесвіту, не то, бджолиний король, опять не то, сеньор Голодомор,
Слушайте, по-моему, он президентскому компьютеру пароль подбирает. Точно. Я понял. Голодомор – найбільша трагедія українського народу. Знищення українців режимом Сталіна було одним із найстрашніших подій, які переживали українці в недавньому минулому. Люди були приречені, покарані голодом лише за те, що вони були українцями. Вмирали цілими родинами. Спочатку батьки, біля них діти. Тому це біль нашого народу. Будь-які жарти над загиблими, які в муках залишали цей світ, які помирали, є неприпустимими. Тому переконаний, що той, хто зневажає горе власного народу, не має права називатися українцем, а тим більше балотуватися на пост президента України. Я, Орищенко Роман Михайлович, майданівець, самооборонівець, волонтер, вважаю, що в умовах війни з російськими окупантами саме керівником держави може бути лише людина, яка відстоює українські інтереси, яка має безпосередні досягнення, а це відновлення боєздатності армії, це повернення Україні духовної незалежності, здобуття Томосу в Православній Церкві України. Це євроінтеграційні процеси, які зараз відбуваються в Україні. Тому переконаний, що саме Петро Олексійович Порошенко – та людина, яка зможе відстоювати ці здобутки та ефективно протистояти російським окупантам. Слава Україні! Віктор Федорович, у мене вопрос. По физике. Вот если беркутовцам выдать эбонитовые палочки, а митингующих одеть в шерстяную одежду, так мы сможем добывать электричество? Леня. Людина, яка свідомо глумиться над учасниками Революції Гідності, людина, яка висміює Майдан, вона цим самим показує повну зневагу до новітніх героїв України. І при цьому за 5 років не знайшла часу для вибачень. Така людина не має морального права бути президентом України. Зеленський – це продовження Януковича. Відповідно, прямий курс до Московії. Перетворення незалежної України на феодальний округ Малоруссії. Главная на сегодняшний день проблема для Украины – это война. Сможешь ли ты ее закончить, если тебя изберут? Если да, то как? А давай порассуждаем. Да? А какие есть пути? Вот сколько ты читаешь, видишь, а какие вообще есть формы? Минские соглашения не работают. Правильно? Правильно. Идти туда войной я вообще против, потому что я такой человек. Я, может быть, там жесткий как руководитель в квартале, но я очень либерален. Я считаю, что вообще все, вся эта тема, все эти куски земли, это все про человеческую жизнь. Угу. Вообще все. Угу. Поэтому я бы взял человеческую жизнь, поставил бы, вот наша цель. Сохраним людей. Поэтому любой вариант, мы туда пойдем, армия, я убираю. Экономику строить, правда? Раз. Второе, придется говорить. Ну, придется говорить, мы хотим, не хотим, через себя, хоть чертом лысым, готов договориться, лишь бы не умирал ни один человек. Я считаю, что это хотя бы первый шаг. Первый шаг – прекратить стрельбу и развивать свою страну. В одном из интервью Володимир Зеленский сказал, что Минские домовленности не працюют. Ні, Минские домовленности працюють. Тому що завдяки Мінським домовленостям ми зупинили ворога, завдяки Мінським домовленостям санкції діють на Росію. І Росія з кожним днем стає слабішою, слабішою в економічному плані. Зеленський сказав, що треба перестати стріляти. А перестати стріляти, як людина військова, я розумію, що перестати стріляти – це значить здатись в полон і перестати захищати Україну. Тому, щоб ми всі знали, що він призиває нас, всіх українців, до здачі в полон. Це значить, що ми повинні здати нашу Україну без бою, не захищаючи її. Зеленський називає Україну кусками землі. Це неповага до держави, до України як до держави, а також до нас, як її громадян. Тому що називати нашу державу кусками землі, тим самим готувати до того, що чого за кусок землі боротися, не за державу боротися, а за куски землі немає чого боротися. Тому він готовить нас до здачі кусків землі. Він висловлюється в те, що
любою ціною зберегти життя. Люба ціна мене як українця не влаштовує, тому що люба ціна – це значить позбутися волі і стати манкуртами Росії. Ні, ми українці, ми вільні люди, і за свою свободу і незалежність ми боролися і будемо боротися. Я Баранов Віталій Анатолійович, учасник антитерористичної операції, виконував обов'язки командира 90 батальйонів, приймав участь в захисті Донецького аеропорту. Звертаюся до свідомих громадян України, ветеранів та учасників антитерористичної операції російсько-української війни. З тим, що людина, яка Україну називає кусками землі, яка хоче українців зробити манкуртами, не має права навіть балотуватись на посаду президента України, тим паче стати президентом нашої України. Тому я призиваю всіх віддати свій голос за достойного президента, це головнокомандуючого Петра Порошенка, а не за Володимира Зеленського, який своїми діями, своїми висловами ганьбить звання українця, а також ганьбить нас як українців і Україну як державу. Підтримуючи нові чи й не зовсім нові обличчя, ви ризикуєте віддати голос саме за старе в українському політикумі лице олігарха. Закрита зона дослідила нові подробиці найбільшого в історії пограбування банку і дізналася, як до цього може бути причетний один із кандидатів у президенти. У нас є номери рахунків і угод, за якими здійснювався вивід коштів. Але про все по черзі. У середині грудня 2016-го найбільший банк «Приват» переходить у власність держави. Невдовзі детективи агенції «Крол» констатують, фінустанова до націоналізації потерпала від масштабних і скоординованих шахрайських дій. Сума збитків – мінімум 5,5 мільярдів доларів. Саме стільки довелося викласти платникам податків за порятунок «Приватбанку». Ціна питання – 153 мільярди гривень. Ми розуміємо, що 153 мільярди – це той капітал, який суспільство взяло від, скажімо, інших витрат державного бюджету і направило на підтримку збереження Приватбанку. Махінації з грішми тривали багато років. У певний час Приватбанк отримував рефінансування від Національного банку. Джерело цих коштів – золотовалютні резерви. А вони поповнювалися за рахунок кредитів Міжнародного валютного фонду. Тож колишні власники шахраювали не лише із грішми громадян, а й міжнародною фінансовою допомогою. Як із колишніми власниками Приватбанку може бути пов'язаний рейтинговий кандидат у президенти? Дуже просто. Його свого часу перекупили, як картину чи нерухомість, за схожою схемою. Співпраця студії «Квартал 95» та «1+1» стартувала на початку жовтня 2012-го. Зрештою, понад 6 мільйонів доларів опиняються на рахунках однієї кіпрської компанії. Вона називається Green Family Limited. Green Family Limited отримала переказ, який починався із кредиту у Приватбанку в грудні 2012-го. А на початку 2013-го вона засновує у Вінницькій області студію «Квартал 95». Засновники самої Green Family – Володимир Зеленський, його партнери по «Кварталу 95» Андрій Яковлєв, Борис та Сергій Шефери, а ще соратник Ігоря Коломойського – Тімур Міндіч. Green Family – остаточний отримувач приватівського кредиту. Судячи з усього, саме ці 6 мільйонів доларів і стали ціною, яку заплатив за Зеленського на своєму каналі Коломойський. Грошима вкладників Приватбанку, які потім компенсувала держава, щоб банк встояв після всіх оборудок і махінацій. Фірма Green Family нещодавно стала фігурантом гучного розслідування Радіо Свобода. Виявилося, Володимир Зеленський просто забув про неї, не вніс до своєї декларації. Крім того, він заявляв, що не веде бізнесу у Росії. Журналісти з'ясували, це неправда. Кіпрська фірма заснувала у Росії кілька дочок – Weisberg Pictures, Platinum Film та Green Films. Остання не один рік успішно працює в Росії. Зеленський тривалий час приховував це. Я не можу через мені плохо. Вот мне так плохо, я не могу туда поехать выступать. Что же нам надо делать? Закрыть, подарить русским наши деньги? Нет. Тепер виявляється, що справа не лише у прихованому бізнесі в країні-агресорі. Фірма Зеленського також фігурує у схемах із виведення коштів укладників Приватбанку через кредитування компаній, пов'язаних із Ігорем Коломойським.
6 мільйонів доларів. Такою виявилася ціна Зеленського коміка. За гроші платників податків. Якою може виявитися ціна Зеленського президента? Питання риторичне. Бо олігарху, який платить, все одно, що купувати. Картину чи кандидата у президенти. Головне, щоб джерело грошей, яким для олігарха і його слуг були українські вкладники банку, ніколи не вичерпувалося. Кандидат у президенти Володимир Зеленський пару років тому купив собі віллу на італійському узбережжі. Так, він офіційний мільйонер і може собі дозволити. Тільки от забув внести її у декларацію кандидата. Цей 15-кімнатний маєток у кількох хвилинах від моря коштував шоумену майже 4 мільйони євро. Але найцікавіше – це місце, де розташована вілла. Тосканський курорт Форте дей Мармі – улюблене місце російських олігархів. Тут можна зустріти Романа Абрамовича та Олега Дерипаску, членів родини Бориса Єльцина, а також співачку Ірину Алєгрову. Навіщо Володимиру Зеленському вілла серед таких неоднозначних сусідів? Перед виборною кампанією Зеленського керує команда партії регіонів. Так, вам це не почулося. Незважаючи на те, що ці люди працюють в обстановці суворої секретності, кажучи про те, що Зе-команда складається тільки з одних кварталівців, в пресу просочилася інформація про головного політтехнолога Володимира Зеленського. Знайомтеся, Дмитро Разумков, директор Української політконсалтингової групи. В минулому, увага, одне з нових облич організації «Молоді регіони» молодіжного крила партії регіонів. Його батько Олександр Разумков – засновник Центру політичного і економічного аналізу, більш відомого сьогодні під назвою «Центр Разумкова». Мій батько ніколи не приховував, що він більше тяжіє до Росії, а не до Заходу. Я можу упевнено сказати, що я син проросійського батька. Я став членом Союзу молоді регіонів України, тому що підтримую надання російській мові статусу другої державної. Дмитро Разумков, політтехнолог Володимира Зеленського. Ця фраза з інтерв'ю 2006 року, і сьогодні можна було б справедливо припустити, що проросійські погляди Дмитра могли помінятися, хоча б після 2014 року. Але ні. Разумков – частий гість в якості політичного експерта на каналах News One і 112, а також постійний спікер всіляких політологічних прес-конференцій та форумів, де періодично озвучує тези, скажімо так, російської пропаганди, які одразу ж підхоплюють промосковські ЗМІ і рупори Кремля. Судіть самі. Так, в 2018 році Дмитро Разумков направо і наліво роздавав інтерв'ю про те, що Україну накрило постмайданне похмілля. І її вже ніхто не чекає ні в НАТО, ні в Євросоюзі. В Євросоюз ми вас поки не зовем і, в принципі, не ждем. А второй момент з НАТО. По вступленні в НАТО можна забити. Проблема заключається тільки в одному. Ні туди нас сьогодні не зовуть. І в ближайші роки нас туди теж не позовуть. Ця його теза масово тиражувалася не тільки в Москві, але і, звичайно ж, перш за все в Києві. З цілком зрозумілою метою. Чи варто пояснювати, як в цьому випадку працює антиукраїнська пропаганда? Потрібно взяти будь-які базові переконання суспільства і авторитетно їх знецінити. Для того, щоб подібною маніпуляцією посіяти в пересічного громадянина зерно сумніву, апатію, розчарування і відчуття того, що все було даремно. Після цього суспільство готове до сприйняття будь-яких найдеструктивніших для держави наративів. Тут доречно згадати фразу з недавнього інтерв'ю Володимира Зеленського, який злегка плутано і в своїй особистій манері переказує слова власного політконсультанта. «Чи потрібно нам в ЄС і НАТО? Я ніколи не ходжу в гості, якщо мене не кличуть. Не хочу відчувати себе неповноцінним. Нехай нам скажуть, де нас чекають». Згадайте, як, починаючи з 2014 року, вкидалися подібні тези про те, що Україна нікому не потрібна, від України всі втомилися, українців переконували в небоєздатності армії, в тому, що ніхто не дасть безвіз і так далі, і тому подібне. Робилося все, щоб зневірити українців в правильності свого вибору і повернути під російський вплив. А тим часом об'єктивна інформація свідчить про те, що в Брюсселі, в штаб-квартирі НАТО, наполягають на прискореному вступі України в Північно-Атлантичний альянс. Тобто на ділі немає ніякого постмайданного похмілля.
Процес йде. Україну наполегливо кличуть до НАТО. І обговорювати тут більше нема чого. Європа. Президент Європейської ради Дональд Туск у Верховній Раді чудовою українською мовою виголосив промову підтримки європейських прагнень України. Європейський Союз чекає Україну і впевнено заявляє про це. Правда, деяким кандидатам в президенти вигідніше говорити про зворотнє. Давайте повернемося до кар'єри Дмитра Разумкова, команду якого, за інформацією ЗМІ, Зеленський вибрав сам з декількох запропонованих йому персоналій. Для Разумкова робота на кандидата в президенти України – це далеко не дебют. Українська політконсалтингова група УПГ займалася просуванням одного з кандидатів в президенти на виборах 2014 року. Так зазначено на сайті компанії в розділі «Наші проекти». Правда, тут не згадано ім'я кандидата. В УПГ соромляться називати своїх клієнтів, мабуть, тому що сьогодні ставити в портфоліо тісну співпрацю з партією регіонів – це, м'яко кажучи, не комільфо. Але простий пошук в Гуглі видає інформацію про те, що Дмитро Разумков в 2014 році був уповноваженим представником, увага, регіонала Сергія Тігіпка. УПГ займалася організацією роботи фінансового блоку і комплексним забезпеченням робочих візитів кандидата в президенти Тігіпко в регіони України. Зокрема, Дмитро Разумков в 2014-му комплексно забезпечував візит до Луганська, де Сергій Тігіпко відвідав захоплену сепаратистами будівлю СБУ і сказав колаборантам на прощання: «Тримайтеся, мужики, через 2 місяці ми в Росії». Хто знає, які ескапади варто очікувати від нинішнього клієнта Разумкова, якщо Зеленський вже зараз розмовляє штампами російської пропаганди, зокрема називаючи українську владу такою, що прийшла на крові. Варто згадати, що з Тігіпком у Разумкових давні теплі відносини. Ще з кінця 90-х, коли нове обличчя української політики Тігіпко був протеже помічника Кучми Разумкова-старшого. Сайт української політконсалтингової групи Дмитра Разумкова показує діяльність УПГ з 2004 року. У 2006-му Дмитро став новим обличчям молодіжного крила партії регіонів. В цьому ж році майбутній політтехнолог Зеленського організовував під ключ передвиборчу кампанію Київському обласному штабу партії регіонів, а також консультував чернігівських регіоналів. Але чому саме партія регіонів? Партія регіонів – це команда однодумців, в якій багато молодих і талановитих людей. Вони не на словах, а на ділі доводять, якщо хочете, свою спроможність, працездатність, любов до батьківщини. Я поділяю її ідеї. Дмитро Разумков, політтехнолог Володимира Зеленського. Судячи з проєктів української політконсалтингової групи, завдяки прізвищу, кон'юнктурним переконанням і впливовим покровителям, кар'єра політтехнолога у Дмитра Разумкова цілком вдалася. І до 2014 року політтехнолог Володимира Зеленського обслуговував інтереси партії регіонів, партії злочинців, зрадників і колаборантів, які покликали в Україну російського окупанта. Дмитро Разумков сьогодні більш обережний у висловлюваннях, але продовжує декларувати про російські погляди, які годували його більше 10 останніх років. Тому по-іншому і не скажеш. За передвиборчою кампанією Зеленського стоять махрові регіонали. Що це? Реванш або щось інше? Тігіпко, Разумков, партія регіонів, група «Приват», Коломойський. І ось уже перед вами Зеленський. Нове обличчя української політики. Тільки зі старими обличчями за своєю спиною. Як до цього? Никто в России не желает победы Порошенко. Забудь это слово. Это отвратительно. Не только вся Россия, вся Европа, весь мир против Порошенко. Потому что это негодяй, это жулик, это коррупционер, это человек, который всех обманул. От него Америка отвернулась, Европа, все, собственный народ отвернулся. МВД отвернулась, понимаете, что такое? Министерство внутренних дел. То есть это все BBC, извини. Органы управления. Поэтому и нацистами. Ни о какой победе Порошенко даже говорить не надо. Но если там остается Зеленский, ну, имя его мне нравится. Тоже Владимир. И Ленин был Владимир. И в Кремле сидит Владимир. И карта тогда великолепная. Признайте выбор, если он будет. А? Признайте выбор, если он будет. Да. О! Если будет Зеленский. Это уже, да, это да, вы только что у него отняли пару пунктов рейтинга. Потому что главное, и Украина существует. Чтобы никакого Порошенко. Ну, если Тимошенко, то не признаем. Да нет. Только один. Зеленский, молодой, честный, чистый, энергичный. И он уже нарисовал карту. Я мечтаю об этом.
Чтобы вот такой была Украина. Не, не, там в фильме есть... давайте, в Киев. Лет, когда Украина уже в двадцатке. Мечтаем мы о том, чтобы Украины не было, глядя на эту карту. На всех территориях уже есть своя армия. У всех деньги есть. У всех есть своя идеология, и у всех есть ненависть к Киеву и к Порошенко. Любовь к Киеву. И все любят. Да. А власть все да. любят. Давайте, в любимый Киев, Россия. Владимир Вольфович. Да. Дмитрий Спивак говорят. На прямой связи. Я очень хочу обратиться к господину Путину. Уважаемый Владимир Владимирович, Россия и Украина, мы действительно братские народы. Надо вам, я могу вас умолять на коленях. Кажучи правду, єдине, що собака зігріває душу, це надання Україні термосу. Так, стоп, подожди. Всім привіт. Я не дивлюсь телевізор і не дивлюсь 95-й квартал, тому деякі їхні жарти проходять повз мою увагу. Але щодо одного я хотів би висловитися. Коли в 2014 році з'явилася ініціатива президента Порошенка зі зверненням до парламенту українського і до українських патріархів з проханням написати звернення до Константинополя, звернутися до них, щоб вони надали нам Томос, щоб ми мали можливість створити свою православну церкву і автокефальну православну українську церкву, я зрозумів, що це історичний шанс. Я не релігійна людина, я не церковна людина, але мені вистачило клепки усвідомити, наскільки це важливо. Дуже швидко. І одразу з моїми товаришами, друзями ми створили ініціативу «Томос-2018». Це така громадська ініціатива, де ми від громадських діячів, від різних організацій України, більше 500 організацій, теж підтримали ініціативу президента і звернулися до Константинополя. Чому? Це для мене було так важливо. Тому що Томос – це не питання виключно релігії або церкви. Це питання національної безпеки. Це унікальний шанс на тисячу, раз в тисячу років таке буває, уїсти Москву на цьому полі, зменшити її вплив через церкву, Московську церкву православну в Україні, завдати їй геополітичного удару. Тому що це рішення, воно визначає взагалі життя мільйонів людей на десятки, а то й сотні років, тисячі років вперед. Путін здохне, Порошенко теж колись відійде до Бога, а Томос залишиться і залишиться автокефальна православна церква, яка тільки буде набувати своєї потужності, мощі, от, і тисячі вірян українських нарешті отримують власну українську церкву. Це дійсно, ну, це епохального значення подія, історична подія, історичного масштабу. Навіть для людей, які не ставляться до релігії і не ходять в церкву. Так от, я не дуже сильно образився на Зеленського про жарт про Томос і Термос, хоча з моїми друзями ми доклали шалених зусиль, щоб ця ініціатива президента, вона якось втілилася в життя. Так от, я не дуже образився, допоки не зрозумів, що мені все це лайно естрадне намагається втюхати як державну політику. Що це ось і є насправді програма Зеленського «Майбутнє». І що надалі мені, як військовому, як громадянину України, і іншим моїм громадянам України, доведеться все це слухати не просто з екранів 1+1, а з трибун Верховної Ради, з адміністрації президента, що, можливо, такі схожі вирози, вони з'являться в якійсь національній стратегії, в національній доктрині безпеки, в інформаційній доктрині. І я скажу так, що я проти цього. Я зневажаю це. Тому що порівнювати мою країну з повією, порівнювати Томос з Термосом, ну, може людина, яка, скажімо так, виступає на естраді, але не може людина, яка претендує на перше місце в країні, на головний пост країни. От. І я проти цього. Я кажу, що я протестую, я буду боротися з цим. Я не хочу, щоб Зеленський був моїм президентом. От. І я зроблю все, щоб цього не сталося. Ось так. Україна не повіє. І Томос – це історична подія, отримання Томосу, історичний документ, який дуже важливий для національної безпеки України.
Тому, хлопці, геть від Москви, приберіть руки від моєї країни.